Вони однією рукою сіють, іншою збирають допомогу Збройним силам України. Це про українських аграріїв. Зараз у фермерів обмаль часу, весняно-польові роботи, і тим не менш вони ані на мить не припиняють волонтерити. Передають на фронт автівки, харчі, амуніцію. Як це відбувається на Одещині, бачили наші кореспонденти. В аграріїв на півночі Одещини гаряча пора. Готують поля під посів ярих культур, носять добрива, засоби захисту та за кілька тижнів почнуть сіяти. Щодо озимих сходів роблять обережні прогнози, адже хоч дощі й були, вологи у ґрунті все одно недостатньо. Зараз маємо вже відновлення осінньої вегетації. Добрива, азотні ми внесли, підживлення в нас завершені. На зараз маємо гарно розкущену пшеницю, в принципі, в середньому ми маємо десь по 3 стебла, тому це дуже гарний початок, в принципі, від погоди буде залежати, що в нас буде далі. При цьому якось потрібно зберегти і торішній врожай. Хоча зернова угода і працює, Росія продовжує заважати експорту українського збіжжя, тому у сховищах й досі гори кукурудзи, горіхів та пшениці. От зараз март місяця, в нас склади забиті. Вже скоро новий урожай, а в нас ще є зерно. Пані Олена завідує місцевим током. Зовні весела, але в очах тривога. Свого сина жінка вже рік не бачила. Як і чимало інших працівників підприємства, він зараз не боронить плугом землю, а боронить Україну зі зброєю в руках. Ну, мій син пішов з першого дня самовольно, без пов'язки, без нічого. І по сьогоднішній день він в гарячих точках. Я горджусь своїм сином, що в мене такий син. Бажаю йому здоров'я, щоб він вернувся додому. І всі діти вернулися. Тож навколо допомоги захисникам тут згуртувалися всі. Від менеджерів до трактористів з доярками. Чому? Бо тому що нас дуже багато на сьогоднішній день переселенців, які розказують, які бачили це наживу. Тому краще, напевно, допомогти зараз на передовій. Зараз, чим це все прийде до нас, не дай Бог. Кожен господар хоче зробити свій внесок. Як не в допомозі з продуктами, то в допомозі з паливом, то в допомозі той же самої техніки, якої не вистачає в ЗСУ. Ось і сьогодні підрозділу Нацгвардії хлібороби придбали 3 автомобілі та 2 тепловізори. Загалом автівки місцеві фермери передають Збройним силам щотижня. Один український філософ сказав, що потрібно любити свою Україну до глибини свого кармана. Оцим і висказується все. Сьогодні фермери, можу сказати відповідально, що чим менший фермер, тим більше допомагає, чим великий холдинг, ну, не зовсім, ми це бачимо. За машинами хлопці приїхали самі з передової, зі Слов'янська. Вдячні за підтримку та зазначають, війну виграють не лише військові, а й весь народ. Кожна людина, навіть якщо вона не може взяти в руки зброю і захищати, але вона кожен на своєму якомусь там невеличкому напрямку намагається допомогти тим, що він може. Це дуже позитивно і, повірте, на моральному рівні це дуже підтримує військовослужбовців. І тому я впевнений, що все у нас вийде. А наостанок фермери подарували бійцям місцеві традиційні вироби – вінники. Символічно, щоб якнайшвидше вичистили українську землю від загарбницької нечисті. З Одещини з вірою у перемогу Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.